Ні, ну так, а чого вас не запитали вашого... Ну не успіли, от тільки що встали, ми щоб з ним все заперечували. Скажіть, а чого суд не запитав вашого щодо того клопотання? Який жах. У нас така в залі не буває нікого. О, ви розпустили суд. Юристик, кияни, ви так розпустили суд, що він навіть ваша думка. Чого це? Ні, це тут, в кабінетах треба вирішувати, а в мітингу там сценарій. Як це от я зараз прийду і суд построю? А ви знаєте, що ми построїли і не думали? Взяли построїли. Так. Так от, будь ласка, я теж в Києві живу, і у мене забудови нема. Як мене вжити тут? Тому що ми діємо не під цирк, не під сценарії, а заходимо в кабінет і задаємо питання по праву. Ми думали, як з судом боротися. Ми не заробляли на життя собі, не отримували свої родини. Ми тільки це думали. Ну що ви починаєте тут це робити? Просто помовчіть нормально. Бачите, що всі на нервах. І справа в тому, що... Давайте зараз переможемо. Давайте переможемо. Ні, давайте просремо. Так треба ж робити правильні дії. Ну, ви ж говоріть нормально якісь, ви ж не гасло не говоріть. Які, гасло, закон, це гасло? Для мене це не просто гасло, це просто папірець, який не діє. Оце ну, в такому закон. Випадку можна збирати манатки і виходити звідси. Ні, спочатку, перед тим як, по-перше, я хотів би до вас звернутися. Якщо ви говорите якимись гаслами, якщо у вас є якийсь документ, що треба зробити, раз, два, три, чотири, п'ять, будь ласка, зверніться до тих людей, які розуміють, про що ви говорите. А ви намагаєтесь говорити не з тією аудиторією. Я вже юристів сказала, чого ви зі мною сперечаєтеся? Я звернулася до юристів. А тому що юристи це такі ж ми. Такі ж ми. Що вони юристи? Що вони? Ну, такий же юрист. Просто ви так думаєте. Вони що, існують в іншому просторі? Дивіться, навіщо я це сказала. Тому що якщо зараз винесуть рішення не на вашу користь... Ми знаємо, що рішення є на нашу. Його потрібно буде оскаржувати. Якщо думку не запитали, це підстава для скасування. Так, так. Ви розумієте, я на це хочу звернути. І не один, ніхто не сказав вам про це. Означає, що ми розпустили службу. Та я не вам сказала, я сказала слово юристи і адвокати. Кого ви взяли собі? Ви думаєте, чи вас не зливають точно так, як зливали нас? Значить, я просто звернула увагу, що у нас такого не буває вже, розумієте? Тому що ми, я не говорю вам, я юристам сказала, я юрист. Я зауваження зробила юристам. А знаєте, чому у вас такого не буває? Бо там більше люди не виглядають. А як ви причина? Ось на виду, оце з малого починали. Люди з малого. Я зараз почала вивчати цей досвід. Просто тут поберуть. Я вам не говорила, що вас образити. Я говорила юристам. Дайте мені ручку. Я просто не люблю, коли люди ще раз говорять гасло. Гасло ще раз. Це не гасло. Це не гасло. Я би сказав інше. Ваш, скажімо, чому жінки не можете дати руку? Навіщо? Навіщо? Господи, чоловіки взагалі переробили. Це американізм, давати руку жінці. Жінок треба цілувати, а не тискати їй руку. Тому ж жінка створена тільки для бажань чоловіків, чи що це таке, цілувати. Да ви знаєте, от тому так і живемо. Знаєте, що у вас просто працює стереотип і все. Принизливо подати руку, ну це взагалі. А ви не заспокоїли. Знаєте, це називається розмова маніпулятивного розмову. Ми по суті справи, мене... Людині дають ярлик, а потім дивляться, як воно оправдовується. А в чому я маю оправдовувати? Я до вас не зверталася. Юристи сидять і заспокоїли, що я просто хотів вас попросити єдине. Єдине попросити. Якщо ми будемо проводити мітинг, ми вас заслухаємо. А тут просто суд. А ви починаєте знову, ми розпустили, от ми у себе зробили. Так ми чули це вже від вас і прочитали про вас уже раз 10 чи 20. А чого ніхто з вас не заставив? Так може будемо виправлятись? Може, давайте виправлятись. Ви ж побачили, а ви впевнені, щоб ніхто не заставив? Я впевнена, тому що ви сидимо в якому приміщенні. Ви це так, зробили. А ви говорили про це початку? Я не говорив, тому що я взагалі не очікував, що хтось прийде більше, ніж той склад тут був. От і все. Будьте на своєму рівні. Захочете, запитаємо. Ясно. Але я буду проводити як юрист закон, а я буду виключити закон. Більше нічого. Ви просто сприймаєте це як
хапали. Тому що ви навіть не бачили ніколи, як працює закон. Тому ми побачили два рази. Ну, почитайте. Правильно. Департамент держави. Почитайте, що видається на той час. Чому тут яка розмова? Управління земельних ресурсів департаменту, тут написано Київський інститут. А ви хоч почитайте документацію. Що почитайте? Ну там написано Головне управління земельних ресурсів. А це структурна підрозділ. Ну це не КМДА. Документи, які затверджуються КМДА, видаються КМДА, а не структурна підрозділ. Хоч почитайте. Ще раз, департамент земельних ресурсів є структурою. Структуру розробляла кладовка, кладовка для ресторану. І структура їде. Це те ж саме. Структурні підрозділи. Якщо повноваженнями директора заводу щось передбачено, це не значить, що може передбачити начальник цеха або бригадир. Ви знаєте, що? Чим це змінює моє буття? Скажіть, будь ласка. Це структурні підрозділи. Ну, так, а що? Ну, розумійте правильно, в чому є передача ваших знань мені? Тому що... Ну, він до юристів. Я просто знаходжуся. У мене є якісь юристи, з якими я якось спілкуюся. Я їх підтримую. Вони мене підтримують. Якось. Прийняли те, що я сказала правильно, тому що значить, це можна зберегти. Ні, так юрист просто правильно сказав, що... Он понимает, что сейчас это и повод, то, что его не спросили, это повод, даже если решение будет не в нашу пользу, если лишний повод, это скажет это лично. Вы не понимаете, почему я так и Я не люблю, коли люди використовують. Уже документи є. Уже розпустили. Я це сприймаю. Це зрозуміло, чи може орган заслугатися після того, що закончиться рішення в Україні? Так, вимагайте руками. Це правильно. Шановні, ви зараз махнули рукою, а під цю... Головне управління земельних ресурсів. Експертизу хто проводив. Ви ж казали, що вони зробили позитивний висновок на підставі землевпорядної експертизи. Ви тільки що подали. А можна спросити, а хто був тоді по чистому землі начальником? Или не защищали, а заместитель. Заместитель. Я фамилию. Сейчас просто не вспомню, вспомню завтра или послезавтра. Ви уявляєте собі, громадська організація, самоврядна громада дала запит. Дала запит, кому належить земля. Ви представляєте, написали, належить Київраді. Кому? От тим, що продали наші шкільні стадіони? Ви собі розумієте, що це таке? Ми з вами обирали. Рішенням Київради. Так ви ж на Київраду зараз ссилаєтесь. Якщо ми не зупинимо ці незаконні дії, нелегітимної, протизаконної. Таке ж рішення 2002 року. А ви маєте сьогодні ж Київську раду? З 91-го року, щоб ви знали. Київрада створена в нелегітивний спосіб. Територіальна громада, як юридична особа, відсутня. Знають про це вже. Власника ніхто не має права розпоряджатися їхнім. Власник, олігархи, тепер ми раби закріплені. А тепер, хвилиночку, зараз, щоб ця людина знала, що зараз землі у людей відбирають і строять свиноферми на 28 тисяч голів худоби. І будуть годувати на Західній Україні. А на Східній Україні? А Київ – оце так. А Київ – оце так. Власника, ніхто не має права роздавати йому землю, навіть міська рада, селищна рада і сільська рада. Пам'ятайте. І собі уявіть, ким створено. А ви знаєте, що органи міліції – це суб'єкти господарської діяльності? Ви знаєте про це? І зареєстровані на приватну, на паспортні дані однієї особи. Так ви знаєте, що це військове угрупування? А якщо ми задамо питання, хто тут суддя сидить? І ви говорите, ваша честь? Оце ми всі в такому стані раби. Взагалі, нікуди не треба ходити. Ви що ж суд прийшли? Якщо ви кажете, що закону немає.
Так от зараз ми ж будемо говорити, доносити до відому, щоб вони знали, що вони в злочинному полі знаходяться, ви розумієте? І ми, ходячи на вибори, порушували закон, ми не є власниками власності, а тільки власником громада. Ніхто, самі. У мене відповідь Київради написано, хто є засновником? Засновник відсутній. Відсутній засновник Київради, шановні. А у мене дитя кричить, тут нема що робити. Розібралось і каже, я поїду за кордон. Власник, територіальна громада, первинний суб'єкт самоврядування. А ви знаєте, більше ніж я. 50%, але ви відмовились тому, що сказали, що так не можна створити. А навіщо тоді юристи? Скажіть, будь ласка, щоб це домохазяйки виходили і в законах розбирались? А, ми самі довели до такого і будемо. На то ви є. І ви зобов'язані захищати закон, Олександр Володимирович. І голова ОСН Гуманенко має теж розібратись. Він веде громаду на рівні мікрорайону. І те, що сталося з березняками, це вина, перш за все, от таких перших, які долучені до державних органів. Ні в чому не видно. Я прошу прощення, в чому вина ОСН і керівника? Ото, щоб ото папірці з генплану не приносили, намальовані з інтернету, треба було своєчасно прийшли на робоче місце, так? Інвентаризація землі, інвентаризація майна. Треба було зробити в 96-му году або зараз? Коли ви прийшли, треба було першим чином розібратися, по якій землі ви ходите, кому ви належите. Я прийшла сьогодні, шановні, ну, це вже мітинг. А я зараз хотіла по закону говорити, я вже озвучила. Будь ласка, розберіться. Всі ми є злочинцями цієї держави. Пробачено тому, хто не знав. А хто знав? А ми ще знаємо незнання законів. Дуже добре, що громадяни вже виглядають на рівень юристів. Оце у нас юристи примусили нас вивчати закони. Ми подивилися, як все захищається на землі. Виходять і просто відкривають кримінальні справи на самих ментів. Показують, що я ніколи в житті собі не дозволяла міліціонера назвати ментом. Ніколи! Я засуджувала людину, яка називала міліціонера ментом. А коли я... Ну тому що це орган, який призначений мене захищати. Але коли я дізналася про те, що це військове угрупування, і воно зареєстроване на приватну особу паспортних даних, то, вибачте, оце є мент. З сьогоднішнього дня я офіційно заявляю, що це менти. Ви чуєте, шановний пане міліціонер? Зелёная зона будет защищать людей. Я тоже представитель. Вы как человек. Вы как человек.